2 травня християни східного обряду відзначають Великдень, тож українці щосили готуються до свята, придивляються до продуктів і, звісно, до цін. За оцінками експертів, вартість цьогорічного пасхального кошика порівняно з минулим роком здорожчала на понад 25%. Що ж покладуть до святкового кошика дніпряни і скільки коштуватиме цьогоріч розговітися, дізнавалися журналісти відкритого. Вже незабаром найважливіша подія церковного календаря – Христове Воскресіння. У моїх руках незамінний атрибут цього свята – Великодній кошик. Зазвичай у ніч суботи на неділю усі віряни несуть у ньому до церкви святкову їжу, щоб благословити до пасхального столу. А чим наповнюють свої святкові корзинки дніпряни? Ходімо дізнаємося. Паску, яйця, ковбасу, сіль, як оберіг. Для сімейного благополуччя. Пасочку, яйця, яблучка, там, сало, ну таке, всяке, ковбаску. Пасху, крашанки і все. Більше нічого. Кусочок сала. Яйця, пасху, огурчики, сало, колбаску. Із списком продуктів, які нам надиктували дніпряни, рушаємо за покупками, аби дізнатись, у скільки ж цьогоріч обійдеться святковий кошик. Головна у святковому кошику – паска. Цьогоріч кілограмова здоба з крамниці обійдеться десь у 100 гривень. Ще практично півсотні гривень доведеться викласти за десяток яєць. Ціни на ковбаси різняться. В середньому кілограм коштує майже 200 гривень. Таку ж ціну просять за сало та буженину. У нашому списку ще овочі та фрукти. Огірки вартують 60 гривень за кілограм, яблука – десь 20. А ще кладемо до кошика сіль. Одна пачка – 7 гривень. Загалом за великодній кошик за списком дніпрян ми заплатили понад 600 гривень. За традицією, до храму на освячення несуть ті продукти, якими люди будуть розговлятися. Але на кров'янку та алкоголь – табу. Виключення – лише кагор, говорять священники. І підкреслюють, передусім треба думати не про смаколики, а про духовне очищення. Висповідь, соборування, причастя – обов'язково. От цю страсну сідницю, пасхальну ніч – это нужно сделать прежде всего, потому что для христиан православных вот, смыслом і самою Пасхою є сам Христос. Пасхальний кошик 2021 порівняно з торічним задорожчав на 25%, говорять економісти. Цьогоріч він в середньому обійдеться українцям у 780 гривень. Це без овочів, фруктів та вина. Якщо ж їх додати, ціна зросте до 1000 гривень. Дар'я Пшенична, Олександр Верногоров, Володимир Туркулець та Василь Самовар. Open News, телеканал відкритий.